Вітаю в ефірі телепрограма «Шахімат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про проблеми дітей вразливих категорій. В нашій студії засновник та голова Міжнародного благодійного фонду «Максимум» Максим Нудьга. Максим Нудьга – засновник та голова Міжнародного благодійного фонду «Максимум», тренер-консультант з деінституалізації, тренер програм для прийомних батьків та програми наставництва дітям в інтернатних закладах. Хобі – футбол, улюблена страва – суші. Максиме, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож ми, як зазначили, тема нашої програми, от саме будемо говорити про проблеми дітей вразливих категорій. Це й проблеми дітей, які знаходяться в інтернатних закладах, взагалі як туди не потрапляти, чи можна, чи краще знайти якісь інші шляхи вирішення допомоги, допомогти цим дітям або сім'ям. Тобто, от саме про це будемо говорити. І загалом ви, як керівник благодійного фонду «Максимум», займаєтесь от саме підбором, навчанням наставників для дітей в інтернатних закладах. І загалом ось цими проблемами дітей опікуєтесь. От перше питання, як саме ви вирішили для себе все ж таки зайнятися цією такою важливою, але насправді, я думаю, досить складною справою. Так, справа з нелегких, але дуже цікава. І все починалось з домов малютки. Ще в 2009-2010 році ми перше, що почали допомагати дітям в домах малютки. Ну, як допомагати? Просто їздити, як волонтери, якісь там цукерки, подарунки. І ми вважали, що це така класна справа. Але згодом ми зрозуміли, що це все марно, що дітям в закладах не може бути гарно. Не тому, що заклади можуть бути погані або хороші, а тому, що дитина взагалі без сім'ї, без родинного кола. І потім ми побачили, що стається з випускниками інтернатних закладів. Ми бачимо, що вони не соціалізовані, що статистика, потім ми вивчили, статистика, яка каже, що тільки 10% випускників інтернатних закладів, вони спроможні адаптуватися в соціумі після випуску. 50% вони схильні до скоєння злочину, чи вони вже вчинили якийсь злочин. Дуже багато в тюрмах. Кожна третя дівчинка, вона або віддає свою дитину, або її позбавляють батьківських прав. І тільки 1% випускників інтернатних закладів отримують вищу освіту. Ну, це така статистика, ми побачили, що вона невтішна. І ми побачили, що вона неефективна, система інтернатних закладів, взагалі вона неефективна. І тоді туди дуже багато ресурсів йде, дуже багато волонтерів, подарків, якихось там свят проводять, ще щось. Але дитина як була самотня в закладі, так вона і залишається самотньою. От саме головне, ось ця самотність, так, коли в дитини є родина, хоч нехай це прийомна, або будинок сімейного типу, то там вона відчуває все ж таки те, що вона не одна, так? Ось це саме в цьому сенс. Так, в цьому сенс, дивіться, коли дитина в інтернатному закладі, навколо дуже багато дорослих людей. Але саме головне, доросла людина, якій може довіритись дитина, який може там розказати свої таємниці і знати, що це не вийде там за межі ці бесіди, що цьому дорослому можна цілком довіряти, цього дорослого немає. Якщо це вихователь, вона щира, вона зі всім серцем приходить, але вона до всіх приходить. В неї є зобов'язання, щоб вони там уроки вивчили, щоб вони там в чистому одязі були тощо. Але щоб якісний час приділити кожної дитини, цього вона не може робити. Тобто немає всього тісного зв'язку, на рівні сімейного, так? А це потреба дитини, потреба кожної дитини в значущому, без
небезпечному дорослому. Тобто це потреба дитини, і якщо вона не задовольняється, то у дитини не формується прив'язаність до дорослого, безпечна прив'язаність, нормальна, не формується довіра, не формується довіра до світу. І коли діти виходять з закладу, то тут і починається те, що вони не довіряють світу, вони не в змозі якось формувати своє життя, бо за них все заклад вирішував до цього. Вирішували, там, в якому одязі, куди вони сьогодні поїдуть, що вони будуть їсти. Тобто навіть такого елементарного, як дати дитині вибір, він відсутній. А коли дитина вже в сімейних формах виховання, то це все ж таки наближене до сім'ї. І у нас, ну, зокрема в Дніпрі, дуже гарні там, дитячі будинки сімейного типу і прийомні сім'ї, які дітям хорошо. Ну, не всі діти можуть прижитися в прийомній сім'ї, це так. Ну, є діти, які там дуже травмовані, їм дуже важко прийняти сімейне середовище, але це ж все ж таки краще, ніж дитина в закладі. І, ну, а потреби дитини залишаються незадовільними, і ми бачимо те, що ми бачимо з випускниками. Ми ще поговоримо з вами щодо наставництва. Так. Ось така велика частина так, роботи вашого фонду. І загалом, я думаю, що саме зараз варто подивитись невеличкий соціальний ролик вашого фонду, там, де можна побачити взагалі ті проблеми, які ви намагаєтесь вирішити, так, і як допомагати саме дітям. Давайте подивимось. Ми створюємо програми для розумної і ефективної благодійності, яка змінює життя. Наші зусилля направлені на те, щоб кожна дитина в інтернатному закладі отримала необхідну для неї особисту увагу. Тому ми підбираємо для них індивідуальних наставників. Щоб підтримати випускників інтернатних закладів, ми створюємо для них програми адаптації і соціалізації. Для збереження дітям біологічної родини ми розробляємо програми підтримки сім'ям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також ми підтримуємо підлітків, які відносяться до групи ризику і потребують нашої допомоги, щоб стати цілісними особистостями і повноцінними членами суспільства. Кожна людина може долучитися і стати частиною ефективної благодійності, яка має довгострокові позитивні наслідки для багатьох людей. Максимум. Допомагаємо дітям розправити крила. Максиме, а скажіть, будь ласка, от загалом, наскільки я знаю, зараз процес деінституалізації проходить, і так, інтернатні заклади зникають, так, в більшому випадку. Все більше з'являється будинків сімейного типу. А на Дніпропетровщині, от загалом, за статистикою, скільки ще працює інтернатних закладів? І яка їх доля, так мовити, в майбутньому? Ну, взагалі-то у нас не так багато змінилося. Ті, що міські, вони реформувалися, вони стали не дитячий будинок, як був раніше, не притулок, а там центри соціальної допомоги дітям. Вони змінили положення і вони дійсно перейшли на новий рівень допомоги дітям. Але ж формат їх роботи таким самим залишився, тобто там багато дітей, і вихователі так само продовжують працювати, як і в інтернаті, і в центрі. Так, чи ні? Якщо ні, ну, система змінюється, можливо, трошки повільно, але вона змінюється. Що стосується області, то, ну, як було 61 інтернатний заклад, так він залишився, може, там 1-2 реформувались. Перші, хто має реформуватися, це дом малютки. Угу. Це у нас в Дніпрі, в Кам'янському і в Павлограді. Це там, де найменші вихованці, так? Так, так. Це там, де до 4 років діти, і це сама вразлива категорія, тому що до року формується у дитини взагалі довіра до світу. І основні якісь там якості, вони формуються там до 3 років. Угу. І саме в цей період, коли дитина перебуває в інтернатному закладі, в домі малютки, то потім, ну, дуже великі проблеми, коли дитина виростає. І нам, як фахівцям, найскладніше працювати з дітьми, які пройшли систему з дому малютки. Це найскладніші діти, найбільші проблеми саме з ними, які там були. І зараз вже наші міські, ті, що раніше було там притулок, дитячий будинок, вони вже приймають малюків.
Тобто раніше вони не мали змоги приймати малюків, зараз вони вже приймають, і малюки швидко йдуть на всиновлення, тобто немає ніяких перепонів. І з нашого досвіду, те, що ми бачимо, що дітям там набагато краще навіть у такому постінтернатному закладі, але там набагато краще, ніж в домі малютки, тому що там дорослі діти з ними там возяться, хтось качає, навіть було таке, ми приїжджаємо, а там директор з цим малюком сидить, воно його укачує. Тобто дитина отримує увагу. Ну, це не одна людина, те, що важливо для дитини, що одна людина, вона до неї прив'язується, і в неї формується довіра до дорослого. Ну, але все ж таки дитина, вона дає сигнал, що в неї якась потреба, там, вона зголодніла, або там памперси, а якась доросла людина задовільняє цю потребу. І у дитини формується довіра. Тобто світ гарний, мене бачать, мене чують, у дитини все формується. І так от, ну, задовільняється те, що ми бачимо, що цих дітей, там старші дівчатки з ними гуляють, укачують. Ну, тобто це вже набагато краще, ніж було. Вже такі родинні якісь стосунки, так, з'являються? Так, так, дитина, нехай... ну, у дитини щось формується. А коли там дом малютки, і отак рядочком лежать ці діти, вони плачуть, до них не підходять, бо є така думка, що якщо підходити до дитини, коли вона плаче, вони потім будуть завжди плакати, нехай звикають. Тобто цих методів, ось так, таких радянських, вже відходять, так? Так? Бо оскільки на державному рівні вже зрозуміли, що це є такі наслідки інтернатної роботи. Так, так, і вони дуже болючі, ці наслідки. І вже потроху змінюються. А загалом, от ми з вами почали вже говорити, ви сказали щодо наставництва. Так. Я бачила також на вашій сторінці в Фейсбуці, ви закликаєте так людей, загалом дніпрян, мешканців області, приєднуватись і заповнювати анкети, якщо вже людина відчуває так собі сили стати стати саме наставником, або якщо людина сумнівається, є така анкета, чи, так би мовити, підійшли б ви на роль наставника, так? Так. Що треба і як треба, я не відкривала цю анкету, угу, але ж я бачу, що ви, ну, загалом всіх запрошуєте приєднуватись і якимсь чином доєднуватись до цього проєкту саме наставництва. От розкажіть, наскільки він давно вже працює на Дніпропетровщині, угу, і які вже є результати, ось такі, можливо, з прикладами? Ну, в нас, ми, якщо не помиляюсь, з 18-го року, коли вийшла постанова Кабінету міністрів про наставництво, це стало такою державною послугою для дітей. Угу. Взагалі народилось наставництво, воно в Києві, була така організація «Одна надія», вони 10 років, ну, це була не державна програма, від недержавної організації, угу, але інтернати залюбки їх приймали, бо вони побачили ефективність. Коли це вже стало державною програмою, програма масштабувалась на регіони, ми її тут підхватили, провчились, отримали сертифікати від Міністерства соціальної політики, що ми можемо тренерами бути, впроваджувати цю програму. І що стосується самої програми, головне, що дитина отримає свого дорослого, який приїжджає тільки до однієї дитини. Тобто один дорослий, одна дитина. Щоб сформувати ось цей зв'язок так довіри, щоб так сформувати зв'язок mm-hmm довіри, що і дитина знає, що приїжджає наставник саме до мене. Вона... І це, мабуть, да? Так, цінне. Так. Це дуже цінне, бо mm-hmm поки дитина не може довіряти, ну, працювати з дитиною якісно ми не можемо. А вже наставник може формувати довіру. Тобто він приїжджає раз на тиждень в той самий час, в один і той же день. Якщо в нього щось не виходить, він попереджає дитину або вихователя, або психолога, ну, в кожному закладі по-своєму, але він попереджає, і дитина знає, що наставник думає про нього, угу, що наставник мене там не кине, там кудись не поїде, не попередивши, а дитина буде чекати. Тобто спершу наставник формує довіру, що я твій дорослий, я готов тебе слухати, з тобою проводити час, а потім вже, ну, вони про щось думають, вони пишуть індивідуальний план, ми допомагаємо. Тобто, що саме цій дитині потрібно від наставника? Ну, або чому саме може навчити саме цей наставник? Хтось там мови вчить, хтось ще щось займається футболом або ще щось. Тобто, у кожного наставника є свій ресурс, і це нематеріальний, бо ми забороняємо дарувати подарунки коштовні, там, по ресторанах водити, ще щось. Тобто ми не робимо з наставників спонсорів, навпаки.
ми і дітям, і наставникам кажемо, що спонсорів вистачає. Взагалі-то спонсорів вистачає. І... спонсорів саме тих, хто хоче, хто хоче подарунки, цукерки, подарунки, так, цукерки, все таке. Так, це вистачає. Потреби в цьому нема. А от потреби у дорослому, який ну, візьме одну дитину, не треба весь заклад брати або всіх сиріт Дніпропетровської області. Краще він візьме одну дитину, якісно з нею проведе час, і це буде давати свій результат. В нас дуже класний результат. Загалом ми прилучили 44 наставники. Хтось ну, рік попрацював з дитиною, зараз там пауза. Хтось продовжує і навіть випустили дитину. Ну, вже вийшла з інтернатного закладу, допомогли адаптуватися після випуску, і вже наставник готов і взяв іншу дитину в інтернатному закладі. Ну, тобто у кожного свій ресурс, ми його чесно оцінюємо, чи може зараз, чи може пауза, чи може відпочити. Був у нас випадок, що дівчинка вже підліткового віку, і наша наставниця, вона психолог взагалі-то, і вона дуже допомогла, і дівчина пішла в прийомну сім'ю, і вже в прийомній сім'ї наставниця допомагала адаптуватися цій дівчині. І сама мама зверталась до наставниці, коли були якісь питання. Тобто вона ще була таким мостиком, яка допомагала дитині там адаптуватися. І дитина знала, що вона не сама. І зараз вже дитина випустилась навіть з прийомної сім'ї, вже вона навчається в закладі. І наставниця продовжує з нею спілкуватися. Це такий приклад наставника, коли ми... ми бачимо, що оцей шлях дитини, вона допомагає прийти. Тобто вона не забирає її там, до себе на територію. Так, вона її не встановлює, але вона стає тим дорослим, до якого якому дитина... Так, якому можна довіритись. До якого дитина завжди може звертатись, якісь там особисті таємниці, розказувати якісь там свої питання. Бо в підлітковому віці дуже багато питань. Дуже багато питань, на які немає відповіді у дітей. Дуже багато пропонується всіяких там можливостей або неможливостей, і ти можеш те спробувати, і туди піти працювати. І до них треба по-різному ставитись, так. А саме це може, так би мовити, довірливо пояснити, напевно, саме ці так. наставники. Так. А, скажіть, будь ласка, я знаю, що наставників ви пропонуєте або можете звести з дітьми, так? Так. Сформувати ось цю пару наставники дитина, з коли дитині виповнюється 10 років. Так? Чому саме з цього віку ті діти, які молодші, вони ну, зараз ми вже, зараз ми вже беремо наставники. І тих, що молодші. Але ну, логіка така, що дитина має адекватно сприймати, хто такий наставник. Щоб вона не очікувала, що це буде тато або мама. Щоб там вона не очікувала, що це буде просто спонсор, який там якісь подаруночки привозить. Тобто в 10 років дитина вже може дитина, чітко, так, усвідомити, чітко усвідомити, хто такий є наставник, і можна так. їй це зрозуміло пояснити, і вона, в принципі, це... Так. Ну і дитина після 10 років вже менше шансів, що вона потрапить у прийомну сім'ю, у родину. Так, то ми більше намагаємось давати наставників тим дітям, яким ну, менше шансів, але буває, що дитина потрапляє, ми радимося за дитину. І, можливо, у нас, от, ми зараз навіть стали підбирати наставників дітям, в яких немає статусу сироти, але вона в інтернатному закладі. І це теж допомога, бо дитина взагалі не знає, що з нею завтра, чи повернуть його до родини, чи ні, чи відновляться її батьки, чи ні. І дитині дуже важко, і саме в цей час, коли наставник є, для дитини це ну, така дуже велика допомога. Підтримка, так? Так, підтримка. От, до речі, ви так доторкнулися теми діти без статусу сироти, які знаходяться у інтернатному закладі. Загалом, чи багато таких дітей? Бо, в принципі, без статусу сироти це означає, що в дитини є або тато, або мама, так. або взагалі є родина повна, але вона потрапляє до інтернатного закладу. Як це відбувається і чому? Чи є якісь інші шляхи? Взагалі-то, якщо брати там 10 років тому, то якщо брати по Україні, навіть не по нашій області, по Україні було 100 тисяч дітей в інтернатних закладах, і з них 30 тисяч були зі статусом сироти. Тобто 30% були зі статусом сироти або позбавлені батьківського піклування, 70% було без статусу. То зараз, якщо брати там 2 роки тому, коли почалася деінституалізація, вже було приблизно 106 тисяч дітей в інтернатних закладах, з них там 1008 було зі статусом. Тобто взагалі проблема
така була, що не те, що немає там прийомних родин або багато сиріт, а багато дітей без статусу, які, по-перше, не захищені законом, як сирота. Тобто дитина виходить, якщо сирота виходить з закладу, він отримує пільгову стипендію, він отримує пільги, він потрапляє в заклад, отримує гуртожиток, харчування, стипендію сиротську. А коли дитина отримує ті ж самі травми, вона теж розірван зв'язок з родиною, але вона виходить як по документах, як домашня дитина. І вона не отримує цих пільг. Цей захист держави вона не отримує як сирота. По факту вона сирота, а де юре вона домашня дитина. І якщо у сирот є право потрапити у сімейну форму виховання, то у дітей без статусу цього права немає. Тобто її не може ніяка родина... Так, її не може ніяка родина взяти, тому що це, ну, вона по документах, вона батьківська. Вона не сирота, не позбавлена батьківського піклування. І це є проблемою наших інтернат, ну, це не стільки інтернатних закладів, а скільки самої системи захисту дитинства. Але ж я так розумію, що ось ці діти без статусу, якась частина є там, де дійсно батьки могли б опікуватись дитиною, але вони не мають коштів, наприклад, на те, щоб виховувати дитину. А якась частина там, де навіть... Ну, в принципі, вони ці батьки не можуть опікуватись дитиною, тому що там є якісь інші причини, так. Навіть якби не гроші були. І, можливо, там по відсоткам є яка статистика от, щодо дітей, які без статусу знаходяться. Ну, з відсотками дуже важко, тому що насправді дослідження ніхто не робив. Перше дослідження, коли почались, це коли почалась реформа, і я особисто об'їздив всі сім'ї Кам'янського, чи діти перебували на той час у будинку дитини. Тобто це був проєкт, коли ми робили аналіз, і я об'їздив це, ну, саме безстатусних дітей, яких немає статусу. І другий етап, коли почали хоч якось вивчати цю тему, це коли почався карантин, і дітей з інтернатних закладів повернули всіх додому. Тобто всіх тих, хто без статусу, хто має батька-мати або батька-мати. І тоді почали вже по області, там, по країні, почали взагалі намагатись вивчати, а куди ж ми повертаємо дітей. Бо по факту повернули. А куди повернули, ніхто не знає. Чи безпечно? Які умови це? Чи безпечно? Загалом, чи є там їжа, так, хоча б мінімум для дітей? І тоді вже почали вже якось там перевіряти, бо до цього було зручно. Дитина в інтернаті, кошти на неї надходять. Кошти на неї надходять під час того, як вона в інтернаті, так, а потім після того, як вона випускається, в принципі, держава не опікується. Тому І тому такий дисбаланс. Ну і кошти немалі. Ну, на сьогодні, якщо не помиляюсь, біля, ну, в залежності від інтернатного закладу, від типу інтернатного закладу, але біля 30 тисяч гривень на дитину надходить. При цьому до самої дитини. Це за місяць? Так, за місяць. Угу. При цьому на саму дитину приблизно 14%. А все інше? Все інше – це утримання будівлі, це персонал. А вже там на, ну, 2 роки тому було, я не знаю, чесно, як зараз, може, трошки змінилася статистика, але 2 роки тому було 1% – це ліки, 1% – це одяг і 12% було – це харчування. Тобто все інше – це основні отримувачі цих грошей, бенефіціари – це були самі заклади. І хоча, заклади. Ось ви казали, що ви таке дослідження власне робили, це об'їжджали в Кам'янському. Це не власне було дослідження, це організація «Надія житло» проводила це дослідження. Ну, тобто ви були в, так би мовити, в тій групі, яка безпосередньо спілкувалась з родинами, в яких дитина перебувала в інтернатному закладі і дитина без статусу. А що ви можете сказати, от який відсоток, в принципі, родин, яким би надали безпосередньо ось цю, наприклад, допомогу, так, яку надавали в інтернатний заклад, і на 30 тисяч гривень, в принципі, можна прожити родині, прокормити дитину, так?
якщо була ця сума спрямована саме родині? Чи, ну, от, наприклад, скільки родин все ж таки мали б змогу жити разом з дитиною, щоб дитина не жила в інтернаті? І, ну, це так, мабуть, з вашого погляду, чи, може, якісь дані є цієї організації, яка проводила це дослідження? Ну, приблизно, мабуть, 50%, ну, це точно, що могли забрати. Ну, але після цього дослідження тим сім'ям і почали допомагати, і повертати дітей. Ну, так, але це значна така цифра, якщо подивитись на всю територію України, скільки дітей без статусу знаходяться в інтернатних закладах, і якщо 50% повернулися б до своїх родин, і, власне, ну, скільки б, який би відсоток цих дітей могло б далі дорослішати, бути підлітками і далі активними громадянами України, які б не мали ось тих всіх проблем, які ви зазначили, які відбуваються з дітьми після інтернату? Насправді, ідеальна система така, я ідеальну картинку там малюю, да, якщо родина потрапляє в якісь складні життєві обставини, або є, ну, якийсь ризик, що вона потрапила в складні життєві обставини, то, ну, краще працювати на те, щоб допомогти цій родині, вивчити, чому саме, ну, вони потрапили туди, куди потрапили, чи можна це змінити. І потім вже, якщо родина, ну, або якісь залежності, вона не бажає змінюватися, або там якесь насильство, треба, ну, рятувати дитину, тоді вже забирати дітей, звичайно. А, ну, поки в нас система працює. І що змінювати зі статусом, напевно, так? Так, так. Щоб дитина отримала допомогу після інтернату. І якщо, ну, батьки не відновлюються, тоді надавати дитині статус і надавати всі права, позбавлені батьківського піклування, дати дитині право виховувати в сімейних формах виховання. Тобто дитина буде захищена. А раніше система працювала так, що, ну, родина потрапляє в якийсь там кризис або залежності, всі чекають, поки родина там опиниться вже в такому стані, що треба забирати дітей, забираємо дітей, все. Соціальна служба виконала свою функцію, в принципі, подивилася, що умови не належні для дитини, дитину забирають, а потім дитина без статусу виходить і з інтернату. Або не надають потім статус. Ну, наша позиція така, що найкраще, що ми можемо зробити для дитини, це не дати того, щоб вона стала сиротою при живих батьках. Це наша позиція. Якщо у нас були випадки, коли сім'я, троє дітей, і вже готові були там служби забрати дітей, ну, і вони були праві, ну, там треба було забирати. Але ми знайшли там тітку з бабусі, які забрали до себе дітей, і ми почали допомагати цій родині. І вони працювали з нашим психологом. І ми складаємо акт оцінки потреб, ми складаємо індивідуальний план для роботи цієї сім'ї. Зараз сім'я, ми їм допомогли там меблями якісь, і сім'я почала саме робити ремонт. Тобто наш соціальний працівник постійно до них приходить, соціальний працівник Центру соціальних служб разом з нашим працівником теж до них приходять. Тобто ми разом з Центром соціальних служб, зі Службою справи дітей, ми в партнерстві почали допомагати цій родині. І діти, троє дітей, які мали б опинитися в інтернатному закладі, вони залишилися з родичами. Вони залишилися в своєму родинному колі. Зараз ми вже працюємо з цими дітьми, допомагаємо цим дітям, цій родині стати родиною, ну, в нашому розумінні. Добре, що є такі люди, які дійсно допомагають дітям, ну, як ви, так, як ось цей благодійний фонд, які опікуються, все ж таки знаходять такі дійсно варіанти того, щоб дитина залишилася в родині, добре себе почувала і, в принципі, не отримала ось цих критичних ситуацій, які відбуваються з дітьми після інтернату. Ну, для нас важливо ще, ми не просто, якщо дві хвилинки є, не просто як організація, для нас важливо партнерство. Те, що ми робимо, це партнерство з державними службами, з іншими організаціями. Тому що пласт проблем, ну, настільки великий, що однією організацією, ну, не впоратись. Ми співпрацюємо зі Службою справ дітей, з Центром соціальних служб, з ювенальною превенцією, з безкоштовною вторинною правовою допомогою, з пробацією, яка працює з підлітками, які на умовному терміні покарання. Тобто у партнерстві це вже і вдається. І навіть сім'ї, які от потрапили в складні життєві обставини, то ми
намагаємось підключати службу справи дітей, центри соціальних служб, як нас, як на державну організацію, і всі разом, державний та недержавний сектор, допомагаємо вийти родині з кризиса, ніж там чекати, поки дитина опиниться в інтернатному закладі. Максиме, дякую вам, що ви сьогодні прийшли і, в принципі, так розповіли досить зрозуміло взагалі про проблеми дітей вразливих категорій. Ми в описі до цього інтерв'ю надамо посилання, там, де можуть люди зареєструватися і стати все ж таки наставником. І загалом всю інформацію стосовно фонду, яким чином кожен може допомогти. Дякую вам. Дякую. Успіху в вашій важливій роботі. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. До побачення!